Дорога до Отари не здолана для звичайного авто. Добратися сюди може тільки підготовлений для цього позашляховик. Робочий день починається тут дуже рано. Робота вівчаря нелегка. Вона починається приблизно в 4-й годині ранку. В цій Отарі близько 300 овець. І на кожного вівчаря припадає близько сотні овець, які кожного ранку потрібно доїти. Наступна. Навіть тут, на високогір'ї Карпат, все починається з кави. Рано встаємо, кофе п'ємо, і так йдемо доїти. І починається процес. Вівчарство важко назвати професією. Скоріше, це покликання. Вартий поваги вибір, який часто доводиться робити в ранні роки. Михайло перший раз на полонинах. Каже, справжнім помічниками людей на високогір'ї є собаки-пастухи. Ці великі сміливі тварини неабияк допомагають людині. Привчені до життя з отарою, вони чудово виконують роль і охоронців, і пастухів. Вони нам допомагають, коли вовк нападає, вони наші помічники, вони нам допомагають, відганяють його від. Зустріч з диким звіром тут звичне явище. Цього літа в гості навідувались вовчиці з молодняком. У нас тепер це було літо, що з маленькими було, з весни. Було з маленькими і нами неділю, так що і хазяїн виходив від нам, помагав. Полонина Гропа, на якій тримає свої вівці Ілля Петрюк, розташована на висоті 1400 метрів над рівнем моря. Заховалась вона біля підніжжя Говерли. Чоловік займається вівчарством з ранніх років, а сьогодні це захоплення стало сімейним бізнесом. Займаюся я вже, можна сказати, з дитинства. Від 6 років полоненими. Дядько не було баловане полоненими з малку. А зараз вже четвертий рік маємо з дружиною свою отару. Прийшлесьмо до 320 овець. Овечий сир, бринза, вурда. Технологія виготовлення цих продуктів з овечого молока залишилась автентичною. Весь процес потребує постійного контролю і неабиякого досвіду. Забирається, кладеться в відро, і хтось переливає, клікати, будеться клікати молоко щоразу. Живуть вівчарі в колибі. Тут же готують і зберігають всі види гуцульських сирів. Гостинно приймають на полонинах і тих, хто спеціально прибув, аби на власні очі познайомитись з давнім ремеслом, і тих, хто заблукав. Для гостей тут облаштували окреме помешкання з усім необхідним. Ми зробили кімнату для туристів відпочинку. Не велико, не маленько, на чоловік 12. Можуть переночувати біля вівчарів. Подивитися, як це робить сир, вурда, бренза, як вони випасають. Скуштувати сера, вурди, брензі, м'яса. Навіть взимку, коли на полонинах нікого нема, вівчарі за давнім звичаєм залишають тут запаси їжі та решти всього, що може врятувати життя мандрівника. Завдяки ентузіазму справжніх фанатів цієї справи, вівчарство сьогодні отримало шанс розвиватись не тільки у звичному напрямі, а й стало одним з найперспективніших напрямів агротуризму. Така стратегія відкриває перед регіоном широкі перспективи. У нас спокон віку населення займалося утриманням овець, корів, коней, тому Рахівщина завжди орієнтується на розведення великої рогатої худоби і також працює з отарою овець. Дозволяти туристу ходити з отарою овець, що це зараз дуже набирає обертів популярно, і таким чином населення навчиться зайняти себе в агротуризмі, сільському туризмі і популяризувати буде Гуцульщину, Рахівщину і наш край.